Віталій Відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, що українці почали з липня 2021 року платити за власне житло. Що це означає і як позначиться на цінах на нерухомість? І сьогодні у нас в гостях Микита Васецька, експерт з нерухомості, а також Євгенія Самсоненко, начальниця управління податкового адміністрування фізичних осіб головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Пані Євгенії, ну, перше слово, мабуть, вам надам. В яких випадках доведеться сплатити такий податок? Доброго дня. Податковим кодексом передбачено чіткий перелік осіб, які є платниками податку на нерухомість. Це фізичні особи, юридичні особи, а також нерезиденти. Площа житла у власності, яких перевищує для квартир 60 квадратних метрів, для будинків 120 квадратних метрів і для смішаного типу нерухомості 180 квадратних метрів. Змішаний тип – це як? Це і квартира, коли у особи у власності є і квартира, і житловий будинок. Тоді ми рахуємо, скажімо так, неоподатковану ставку 180 квадратних метрів. Що робити от в випадках, якщо власників декілька? Якщо декілька власників, в першу чергу треба пояснити, що спираємось ми насамперед на реєстр нерухомого майна. І якщо в реєстрі нерухомого майна ми бачимо, що частка єдина за власником, тобто він єдина у 100% власності у цієї особи знаходиться нерухомість, ми нараховуємо податок на нерухомість цієї особі повністю. Якщо ми бачимо, що об'єкт поділений на декілька часток і вони знаходяться у різних власників, то ми нараховуємо пропорційно часткам, які знаходяться у власності. Є такі моменти, коли об'єкт нерухомості знаходиться у спільній, сумісній власності і на частки не поділений. Тоді податковим кодексом 266 статтею передбачено, що може бути визначена єдина особа за її згодою нараховуватись податок виключно їй за повний об'єкт. Хто може не платити податок на нерухомість? А опять-таки, вимогами податкового кодексу чітко встановлено перелік осіб, у яких є пільга щодо сплати податку на нерухомість. Це в першу чергу будинки, будівлі дитячих будинків сімейного типу, об'єкти житлової нерухомості, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, гуртожитки, житлова нерухомість непридатна до житла, а якщо це підтверджується відповідними документами, об'єкти житлової нерухомості, що належать дітям-сиротам, дітям з інвалідності, будівлі промисловості, будівлі сільськогосподарських виробників, будівлі дошкільних та навчальних закладів, будівлі, об'єкти комунальної та державної нерухомості дитячих санаторно-курортних закладів та закладів оздоровлення і відпочинку дитей, центру фізичного здоров'я, розвитку фізичної культури тощо. А також треба зазначити ще і релігійні об'єкти, якщо вони використовуються за призначенням. Ну, релігійні об'єкти – це церква. Церква, так? Церква, так. Наприклад, там недільна школа, все, що належить до релігійного. Так, так? Якщо це, да, дійсно належить і використовується за релігійними призначеннями. Ну, тепер перейдемо, власне, до цифр. Який розмір податку, як він розраховується? Розмір податку дуже, дуже просто взагалі розраховується. Це площа, надлишкова площа, називаємо її так, помножена на ставку податку. Що стосується ставки податку, вона розраховується з розміру мінімальної заробітної плати до помножена на коефіцієнт, встановлений місцевими органами влади. Якщо це ми кажемо про місто Дніпро, то у нас прийнято рішення від 06.12.2017 року номер 1227, який діє на сьогоднішній момент, де встановлено, що для об'єктів житлової нерухомості ставка податку є 1,5%. Тобто, якщо ми кажемо, яким чином розраховується податок у Дніпрі на сьогоднішній день, то це 1,5% помножені на
беремо мінімальну заробітну плату на 1 січня 2020 року, бо ми зараз нараховуємо податок за 2020 рік. Мінімальна заробітна плата в нас складала 4723, помножуємо на 1,5%, отримуємо 70 гривень 85 копійок. І тут дуже просто, запам'ятовуємо цей коефіцієнт, і для житлової площі у поточному році ми помножуємо на цей коефіцієнт надлишкові квадратні метри. Якщо надлишкових квадратних метрів 10 приблизно, да, тобто у особи квартира там 70 квадратних метрів, то її нарахування складуть у цьому році 708 гривень. Дякую. Скажіть, а в які ж строки треба сплачувати от вище вказаний нами податок? І які штрафи за несплату теж передбачені? Податок для фізичних осіб нараховується один раз на рік. Обов'язок нарахування є у контролюючого органу. Тобто у нас ми виносимо відповідні податкові повідомлення рішення, які надсилаємо фізичній особі. І вона повинна сплатити цей податок протягом 60 днів від отримання такого повідомлення. Якщо вона його не сплачує, тоді в нас вже діє стаття 123 Податкового кодексу, де визначені штрафні санкції за несвоєчасну сплату. Вони варіюються в розмірі від 5 до 10% в залежності від кількості днів, протягом яких не було сплачено цей податок. Тепер питання до вас, Микито. Скажіть, будь ласка, як оподаткування позначиться на цінах на купівлю, продаж або оренду нерухомості? Смотрите, мы прогнозируем, что рост на недвижимость будет составлять около 30-40%. Также благодаря закону 56.00 инвесторы, которые покупали недвижимость и потом продавали, они не смогут это делать больше двух недвижимостей в год, то есть двух квартир. Так как раньше это было составляло налог по налогам, это было 5%, но на налог на прибыль, то на данный момент, если законопроект будет принят, то будет более 18%. И это будет нерентабельно, и в связи с этим будет рост на недвижимость. Но семьи, например, которые там покупают себе квартиру и либо продают там раз в 5-10 лет, то на них это никак не будет влиять. А якщо ми говоримо про житло не в новобудовах, то це якось позначиться на, наприклад, цінах на оренду або там на цінах, якщо продають житло не нове. Я розумію ваш вопрос, но смотрите, в связи с ростом цен на новостройки, это будет производная роста цен на вторичный рынок. То есть люди вторичного рынка, они будут ориентироваться уже на новостройки, потому что неоднократно я обращал внимание, что у меня продавцы, они изначально мы с ними там обсуждали буквально полгода назад цены там, я вам так скажу, в цифрах 84 тысячи, и потом уже через полгода, это недавно, они мне говорят, мы хотим продавать за 105, потому что рост на просто недвижимость, спрос растет, и поэтому, соответственно, вот наскільки из-за взагалі этого будет производная, новостройки, цены повышения будут производная на вторичный рынок. От наскільки взагалі залежні ціни на нерухомість від таких факторів, от як податки, взагалі, що це за чинники, від яких збільшуються ціни на нерухомість, як ви б ви назвали? Ви знаєте, у людей обычно, например, вот эти 5%, которые должен оплачивать собственник, он делил на покупателя и на себя. То есть они как бы делили пополам эти оплаты, все это входило в стоимость. Данный налог 18%, скорее всего, будет тоже распределяться на обоих человек. Если мы раньше, например, могли по заниженной стоимости производить там оплату налогов, то в данный момент в связи с тем, что налоги на оценочная стоимость выросла, то, соответственно, будет, скорее всего, 50-50, и таким образом будут производиться сделки. Якщо ми говоримо про взагалі введення цього податку, його мету, що це за мета? Для чого це введення? Ви знаєте, скорее всего, для того, чтобы государство получало
получала и инвестиции, ну, денежные, получала деньги в казну, и тем самым они могли контролировать уход от налогов, ну, потому что очень много людей, которые не оплачивают там ПДФ, они уходят от налогов, и то есть они проводят большие крупные операции, но при этом не оплачивают. Вот, и это позволит контролировать все эти процессы теневые, можно сказать. Чи можна спрогнозувати, якою буде ситуація на ринку нерухомості, наприклад, найближче півроку, якщо от ми згадаємо про цей закон 56.2.0? От ще раз, будь ласка, проясніть, да, що треба знати тим, хто вже має там таку нерухомість, або хто збирається робити такий от, ну, таку інвестицію. Смотрите, ми вже говорим о том, что рост он будет, и он в течение там полгода, это точно. И на данный момент цены на, мало того, что сейчас на данный момент цены растут на постройку новостроя, там на материалы, на железо, на бетон, то еще плюс вот в связи с этим законом они тоже выросли. И 30-40% это вполне минимальный рост, который может произойти. Вот приведу вам пример. Буквально полгода назад цены на новостройки на Победе были по 800-900 долларов. На данный момент... За квадратный метр. И на данный момент они составляют 1200-1250 долларов за квадрат. Это буквально была разница в полгода, и уже как бы идет рост там на 15-20%. Ну, даже там. Якщо ми говоримо про зональні от, особливості дніпровської нерухомості, де найдорожче нині, які найдорожчі райони, а де більш середні ціни, де найнижчі? Чи можете ви так? Так, да, звісно, можу зорієнтувати вас. Ви знаєте, все це залежить від застройщика, тому що якщо застройщик робить качественно свои дома, то цены на него будут, соответственно, и тоже высокие. Если, например, это будет эконом-класса, то низкие цены на недвижимость, они будут, что, там, например, на Победе, что на Тополе, они все будут, в принципе, одинаковые. Оно, в принципе, так и есть. Вот застройщик, которого я знаю, то... Так, тобто це не залежить від району, так? Ну, тому що там, наприклад, да, всі знають, що на житловому масиві Перемога там завжди було там не дешеве житло, а, наприклад, на тому ж там Тополі чи Лівобережний 3 можна щось, ну, дешевше знайти. Сьогодні можна якось от сказати чи ні? Чи це залежить от виключно від якості і від імені, хто власне цю нерухомість продає? Ну, смотрите, еще могу сказать, добавить, что, например, в центре, если мы берем, рассматриваем новострой под инвестицию, то, соответственно, в центре, это там будет рентабельность выше, и окупаемость этой квартиры будет, соответственно, там примерно до 5 лет, и поэтому мы можем... Это посуточная аренда, если сдавать ее, то соответственно, и цена на этот новострой она будет выше, потому что она будет предложение интереснее. Если мы рассматриваем Победу, то Победа тоже в цене растет благодаря постройке набережной, благодаря скверу Прибрежной, и еще плюс есть грандиозные проекты нашего города, и поэтому... Вот, в принципе, самые такие районы, которые можно назвать такие самые топовые в нашем городе, и под инвестицию, под жилье, это центр Победа, Нагорка. Это вот одни из тех районов, которые подорожали в цене, ну, соответственно, и уже не так значительно и другие. Ну що ж, дякую. І в мене ще питання до вас, Євгенія. Скажіть, будь ласка, от з якими ви складнощами можете стикнутися, якщо от ввели цей податок на нерухомість? Ну, скажімо так, він не новий, він існував і раніше. Зараз питання лише в тому, що там переглядаються ставки і вони будуть диференційованими. Ну, в цьому питанні, то це є, з нашої думки, позитив, оскільки ми
і раніше звертали увагу на тих осіб, які займаються цією діяльністю щодо продажу об'єктів нерухомості у якості комерційної, та ми розуміємо, тут був певний дисонанс в податковому кодексі, оскільки будь-який дохід, будь-яка там професійна діяльність по загальній ставці, вона оподатковується 18% податку на доходи фізичних осіб. А продаж об'єкту нерухомості оподатковується на сьогоднішній день за ставкою 5%. І що ми бачимо? Ми бачимо ті люди, які, скажімо так, професійно займалися продажами об'єкту нерухомості, вони сплачували, по суті, свого отриманого доходу не 18%, як усі інші, а 5%. То в цьому є, мабуть, якась навіть доля справедливості, якщо такі ставки будуть застосовані. Ну що ж, я дякую вам, що сьогодні завітали до нас. Нагадаю, що сьогодні у прес-центрі відкритому були Микита Васецький, експерт з нерухомості, а також Євгенія Самсоненко, начальниця управління податкового адміністрування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Говорили про те, що в Україні почали з липня 2021 року платити за власне житло, що це означає і як позначиться на цінах на нерухомість. Залишайтесь відкритим і до зустрічі!